Опа. Не так, не закріплено, так? Так, з одного боку. У Дніпрі чергова перевірка санітарного та технічного стану міських автобусів. Цього разу інспекція транспортного департаменту міськради розпочала з маршрутів номер 115, 57А, 136 та 88. Ну, я сам і ламаюся, я віжу, я сам з'їжджаю, їду на базу робити автобус. У полі зору інспекції технічна справність, дотримання санітарних норм та наявність необхідних документів. В акті перевірки 22 пункти. Водій Віктор Рига перевірку пройшов, працює на маршруті понад 7 років. Розповідає, завжди намагається тримати авто в належному стані. Сидіння треба підтягнути. Там є все болт, тільки чуть-чуть подати, і все так нормально. Все залежить від водителя. Надо. Це ж твоє второй дом. Дніпрянин Дмитро користується громадським транспортом щодня. Каже, такі перевірки тримають перевізників у тонусі. Заставляють їх тримати автобуси в нормальному санітарному стані, технічному стані. І допомагають городським властям моніторити стан транспорту. Перевірки раз на 3 місяці. Якщо є недоліки, перевізники мають усунути їх за місяць. З тими, хто ігнорує зауваження, договори розривають. Торік така доля спіткала 12 перевізників. За результатами сьогоднішньої перевірки було виявлено понад 20 правопорушень. 3 автобуси ми відправили у парк до усунення правопорушень. По іншим будуть написані вимоги з терміном 1 тиждень на усунення цих правопорушень. Наступні 2 тижні будуть повторні перевірки цих транспортних засобів. Якщо ми знайдемо, що помилки не були виправлені, то буде розірвання договору. Протягом 2 тижнів у Дніпрі перевірять понад 100 автобусних маршрутів. Марія Требушенко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».